14 жовтня православні християни відзначають покров Пресвятої Богородиці. У церквах східного обряду звершується богослужіння. Вважається, що Пресвята Богородиця покриває своїм омофором та охороняє всю українську землю. З козацьких часів Пресвята Богородиця була заступницею і хоронителькою миру в Україні. За легендою, в цей день руське військо на чолі з Аскольдом взяло в облогу Константинополь. Мешканці міста в гарячій молитві звернулись до Божої Матері з проханням про порятунок. Богородиця з'явилася перед людьми та вкрила їх святою покровою. За переказами, після побаченого Аскольд та його дружинники прийняли святе хрещення і стали християнами. Могли їх розстріляти, а вони просили покрови, покрий нас. І вона дала такий туман, і вони звідти спаслися, тому що вона покрила там туманом і спасла наших війська. На Буковині 14 жовтня у багатьох селах відзначають храмовий день, шануючи покровительку. У кафедральному храмі преподобної Параскеви Сербської було багатолюдно. Православні не приховують, просять миру в Україні. Щоб Пресвята Богородиця і захистила Україну, адже на Україні така ситуація, щоб покров Божої Матері завжди захищав український народ від ворога. День Пресвятої Богородиці 1942 року було утворено Українську повстанську армію. Повстанці у часи визвольних змагань по-особливому шанували Богородицю. Сьогодні ж президент України підписав указ про відзначення 14 жовтня Дня захисника Вітчизни. Подія, яка сталася у 10 столітті в Лахерській церкві у Константинополі, вона сьогодні надихає наш український народ на особливу молитву до покрови Божої Матері. Адже коли чужинці напали на Константинополь, народ Божий зібрався в храмі, щоб піднести свою молитву до Цариці Неба і Землі. І Пречиста Діва Марія прийшла на молитву до того храму і святим своїм омофором покрила їх від всякої біди. На вечірньому богослужінні в храмі Параскеви Сербської була звершена особлива молитва. Клірики читали акафіст покрови Божої Матері, щоб вона взяла під своє заступництво українську державу у нинішній час військового конфлікту на сході країни. Ольга Ватаманюк, Чернівці ТВ.